Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Алтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». Сьогодні тема нашої розмови – це особливості звільнення працівника за власним бажанням та за угодою сторін. І про це ми будемо говорити з Юлією Козаченко, заступником начальника відділу комунікацій та забезпечення доступу до публічної інформації регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Тож давайте почнемо з того, розкажіть, будь ласка, які існують підстави для звільнення, відповідно, згідно з трудовим законодавством України. Відповідно до чинного законодавства існують взагалі 9 підстав для звільнення, для розірвання трудового договору. Це угода сторін, це закінчення сроку дії трудового договору, призов або вступ працівника або власника фізичної особи на військову службу, розірвання трудового договору з ініціативи працівника або повноваженого ним органу, переведення працівника на іншу роботу або перехід на виборну посаду, відмова працівника від переведення на іншу роботу, в іншу місцевість у зв'язку з зміною істотних умов праці. Набрання сили, законної сили вироком суду, яким працівника відповідно засудження, відповідно підстав передбачені контрактом та інші підставні передбачені іншими законодавчими актами. А давайте звернемо увагу зараз про особливість звільнення працівників за власним бажанням. Розкажіть, які там є особливості. Розірвання трудового договору за власним бажанням, тобто трудовий договір, який укладений на невизначений термін, може бути розірваний за ініціативою працівника. І він може бути розірваний, тобто це невизначений срок трудового договору, і договір розривається виключно за ініціативою працівника. Тобто попередньо працівник повинен повідомити роботодавця за 2 тижні, написавши на його ім'я заяву. Звільнення може відбуватися у 2-тижневий термін, у срок, про який просить працівників, які, якщо є відповідні законодавчі підстави. Крім того, в останній день відпустки, тому термін може перевищувати 2 тижні, і без поважних причин. Крім того, хочу зазначити, цей 2-тижневий термін є досить таким важливим. Тобто, якщо на особу тиснули, змушували написати заяву за власним бажанням, тобто є ще термін подумати, осмислити і, відповідно, зробити якісь висновки. Да, зробити висновки. І слід зазначити, що звільнення за ініціативою працівника є найбільш такою поширеною підставою. І хочу ще додати, якщо працівник, незважаючи на те, що він написав заяву на звільнення, повідомив за 2 тижні, але продовжує працювати, і якщо і не вимагає розірвання трудового договору, він залишається подалі. Роботодавець не має права його звільнити. Лише в тих випадках, коли на його місце вже запрошена інша особа, якій роботодавець не має права відмовити у укладенні трудового договору. Тому що є вакантна посада, відповідно. Ну, а чи може роботодавець звільнити працівника раніше ось цього встановленого 2-тижневого терміну? Це такий от важливий момент. Так, дійсно, є встановленим законодавством підстави, які передбачають, що працівник може звільнитися у термін, який становить менше, ніж 2 тижні. Це, в першу чергу, якщо особа не може за станом здоров'я проживати в цій місцевості, яка підтверджена відповідним медичним висновком. Переїзд на нове місце проживання, переведення чоловіка або дружини на інше місце проживання, догляд за хворим членом сім'ї, який також підтверджений відповідним належним медичним висновком, прийняття на роботу за конкурсом є також підставою, яка є визначальна для того, щоб роботодавець розірвав трудовий договір у ті терміни, які просить безпосередньо працівник. Так, і розкажіть, будь ласка, ви розповіли вже про звільнення працівника за власним бажанням, але є ще звільнення працівника за угодою сторін. Розкажіть, які особливості даного розірвання трудових відносин? Розірвання договору трудового за угодою сторін є менш такою поширеною підставою, але вона має свої, переваги, як для працівника, так і для роботодавця. Які ж суттєві відмінності між звільненням за угодою
згодою сторін і за власним бажанням полягає в тому, що не встановлений термін стосовно звільнення в певні сроки. Тобто можуть дійти до певного терміну звільнення з роботи, домовитися працівник і роботодавець. Крім того, на відміну від звільнення працівника, за ініціативою працівника, якщо працівник після закінчення сроку попередження за власним бажанням не залишив роботи і відповідно не вимагає розірвання трудового договору, роботодавець відповідно не вправі його звільнити, крім відповідних окремих випадків. При досягненні домовленості про припинення трудового договору анулювання її може мати місце лише при взаємній згоді про це роботодавця і працівника. Крім того, дана звільнення за угодою сторін не вимагає від працівника обов'язкового письмового повідомлення. Проте, якби роботодавець, якби страхуючи себе, вимагає відповідно написання відповідної заяви. Крім того, також роботодавець може направити відповідне повідомлення стосовно звільнення за угодою сторін. І також обов'язковим є ознайомлення з наказом про розірвання трудового договору за відповідною угодою сторін. Ну, розкажіть, будь ласка, ще як впливає стаття, за якою звільняється особа? Це надзвичайно важливо для отримання нею в подальшому допомоги по безробіттю. Так, дійсно, це дуже важливо, тому що особа, яка звільняється, тобто в нікуди, тобто не знайшла собі ще місця роботи, для неї дуже важливим є те отримувати допомогу по безробіттю. І тут слід враховувати такі моменти, що при звільненні працівника за угодою сторін дає йому право отримувати допомогу по безробіттю уже на 8-й день. Тобто віддати звільнення. Да. Якщо особа звільняється за власним бажанням, то вона отримує допомогу по безробіттю, не отримує допомогу по безробіттю перші 3 місяці. Тому це досить такий суттєвий момент – звільнитися за власним бажанням чи звільнитися за угодою сторін. Ну, то ще треба домовитися з роботодавцем. Ну, дійсно, звичайно. Ну, а все ж таки, які плюси для, відповідно, звільнення за угодою сторін, як для працівника і для роботодавця, все ж таки? Дуже важливим є те, що як роботодавець, так і працівник не враховують ці моменти, тому що дійсно за угодою сторін можна дійти до певного конструктивного діалогу, який надає відповідно свої плюси як одній стороні, так і іншій. Крім, наприклад, якщо працівник порушує трудову дисципліну або відповідно не відповідає займаній посаді, то для нього звільнення за статтею за угодою сторін є досить вигідною, тому що це якби його авторитет і запис відповідний у трудовій книжці. Крім того, для роботодавця звільнення особи за угодою сторін, наприклад, у випадку скорочення штату і яке вимагає відповідно звільнення пільгових категорій населення, та, наприклад, жінок з дітьми, є досить такою вигідною умовою, і тому себе також перестраховує. Це є вигідно для роботодавця. Що ж, вам дякую за консультацію. І знову для наших телеглядачів нагадайте, що вони ж можуть звернутися за безоплатною правовою допомогою, так, проконсультуватися згідно тієї теми, де це можна зробити. Дійсно, кожен має право на безоплатну правову допомогу. Консультації всі можуть отримати безоплатно, звернувшись до фахівців системи безоплатної правової допомоги області, до регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги місто Полтава, вулиця Європейська, 37/40. В Полтаві також знаходяться 2 місцевих центри. Перший місцевий центр – місто Полтава, вулиця Міщенка, 2. І другий полтавський місцевий центр – місто Полтава, вулиця Європейська, 37/40. Крім того, відповідні центри діють в Лубнах, в Кременчуці та, відповідно, 23 бюро правової допомоги в кожному районному центрі, де громадяни можуть отримати безоплатну юридичну допомогу. Дякую вам за інформацію. Шановні друзі, я нагадую, що в нашій студії була Юлія Козаченко, заступник начальника відділу комунікації та забезпечення доступу до публічної інформації регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області. Ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».